На календарі 18 липня, субота, сонце зійшло о 5 годині 14 хвилин, захід о 20 годині 41 хвилині, тривалість дня 15 годин 26 хвилин, місяць у Леві, йде четверта місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Варвара, Кирило, Сергій, Єлизавета. Вітаємо їх з Днем Янгола! За народним календарем у цій порі з'являється перша чверть нового місяця, і ввечері при сході він ніби грає, то ховається за хмари, то виходить з них. Якщо місяць яскравий, то на щедрий врожай. А зараз якою буде погода 18 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області весь день буде ясним, без опадів. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 26 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 23-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 27-30 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна 11,5 градусів тепла у 1996 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 18 липня? Овни. День проходить під знаком самозахисту, зміцнення позицій. Можливо, сьогодні вам доведеться відстоювати свої життєві принципи або авторитет. Сприятливий день для чоловіків овнів, що займаються комерцією та бізнесом. Жінок овнів чекає нове короткочасне захоплення, хороший день для спілкування з друзями та сексуальних контактів. Тельці. Хороший день в усіх відношеннях, на роботі багато нових справ, які вам по душі. Ваша активність і діловитість буде відзначена начальством або партнерами по бізнесу. Хороший день для завершення справ, аналізу пройденого шляху. Близнюки. Вас чекають сьогодні нові цікаві знайомства, не виключно, що з ділових вони переростуть в любовні. Ваша активність і діловитість буде відзначена начальством або партнерами по бізнесу. Не виключені приємні новини, пов'язані з близькими людьми або успіхом у сфері професійної діяльності. Раки. Сьогодні вас чекає саме звичайна рутинна робота, проте укладені угоди обіцяють виявитися прибутковими. Але в сімейних відносинах можливі проблеми. Сильна дратівливість може викликати вас бажання нагрубити або образити кого-небудь з близьких. Леви. Життєвий потенціал на низькому рівні, тому контакти з партнерами або начальством будуть ускладнені. Будь-яка справа зажадає значних зусиль, але результати не виправдають докладених сил. Не піддавайтеся на провокації, не вірте обіцянкам. Діви. Можливо, сьогодні вам доведеться відстоювати свої життєві принципи, авторитет або погляди. Зірки рекомендують активно захищати власні інтереси, інакше хід подій зміниться не на вашу користь. У другій половині дня виключіть великі капіталовкладення або покупки. Терези. Несприятливий день для ділових контактів, укладання угод та прийняття важливих рішень. Ймовірність негативного впливу з боку дуже велика. Можливі помилки в роботі, сварки з близькими людьми. Довіртеся інтуїції. Скорпіони. Сприятливий день для досягнення бажаного. Не варто нервувати через дрібниці. Якщо вас буде бентежити несправедливе ставлення і прояв грубості, то потрібно просто віддалитися від неприємних вам людей. Стрільці. Небезпечний напружений день. Сьогодні у більшості стрільців можуть виникнути серйозні проблеми зі здоров'ям, тому слід звернутися до лікаря. Не затягуйте з візитом, навіть якщо криза мине, бо наслідки можуть бути самими непередбачуваними. Козероги. Ймовірно, що жінок козерогів чекає нове короткочасне захоплення. У зв'язку з цим не виключені зміни в особистому житті. Чоловікам-козерогам доведеться активно відстоювати свої життєві принципи, авторитет або погляди. Інакше хід подій зміниться не на їх користь. Водолії. День відзначений посиленням інтуїції та проникливості. Ви зможете розгледіти те, що чекає вас попереду. Зірки рекомендують недовго роздумувати і погоджуватися на можливі пропозиції щодо співпраці. Риби. Можливо, що цей день буде наповнений суперечливими подіями, одна частина яких буде пов'язана з вашою активною діяльністю, а інша – з пасивним спогляданням найближчого оточення. Краще сконцентруватися на якійсь одній проблемі. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!